Від карантинних обмежень страждають немовлята, народжені від сурогатних матерів. Зокрема, в Україні таких нині майже сотня. Закордонні батьки не можуть вивезти малюків і не знають, що робити. Річ у тім, що діти отримують українське свідоцтво при народженні, хоч батьками і записані іноземці. Тож через закриті кордони малюки поки не можуть повернутися на батьківщину своїх родин. При цьому сурогатних дітей з кожним днем більше. У травні-червні очікують ще півсотні. Як же розв'язати проблему, розбирався Володимир Михайлов. На цьому відео майже півсотні малюків. Усі вони народжені в Україні для іноземців. Тут діточки з Америки, Італії, Іспанії, Британії, Китаю, Франції, Німеччини, Болгарії, Румунії, Австрії, Мексики і Португалії. Нам важко, але ми стараємось. Сам відеоролик виклала українська клініка «Біотех.ком», яка працює в нас уже 10 років. Тут допомагають іноземним парам, які не можуть мати дітей. Українки виношують та народжують немовлят для їхніх біологічних батьків. Після урбанізації жінки роблять кар'єру, беременіють пізніше. І, к сожалению, складається така ситуація, що в репродуктивній медицині буде... я думаю, що в следующий раз ви увидите не 40 дітей, може бути, при такому коронавірусі, а 500 або 1000 дітей, або 10 тисяч дітей. Власник клініки «Біотех.ком» каже, нині в Україні до 40 клінік сурогатного материнства. Щороку українські жінки народжують понад 1000 дітей. І це одночасно і не заборонено, але й не врегульовано українським законодавством. Законодавство України стосовно сурогатного материнства, воно дуже-дуже ліберальне. У нас є багато законів, які регулюють, наприклад, бджолярство, при цьому законодавство, щоб регулювало детальне сурогатне материнство, не існує. Українська сурогатна мати отримує за народження дитини майже 15 тисяч євро. Ще 10 тисяч євро одержує клініка. Найбільше 25 тисяч іде на супутні витрати при народженні та догляді. Загалом виходить одна з найдешевших пропозицій у світі, завдяки чому Україна вибилась у лідери. Однак українським законодавством народжені діти ніяк не захищені. Минулого року була досить гучна справа. Американські батьки не забрали дівчинку, яка дійсно народилася через якісь генетичні вади з певними... дитина народилася інвалідом. І після цього вже Сполучені Штати ініціювали проведення дослідження стосовно підстав, з яких ці особи залишили цю дитину. Дитина отримує українське свідоцтво про народження, де вказані батьки-іноземці. З цим документом малюк разом з батьками виїжджає з України. Однак через закриття кордонів 51 дитина віком від 5 днів до 4 місяців застрягла в київському готелі «Венеція». Лише 15 з них з батьками, які приїхали ще до карантину. Ще 36 дітей не можуть забрати іноземні мама і тато, тож вони на догляді покоївок. На всіх дітей 36 дітей, але 34 заяви від кожної подружньої пари стосовно допомоги у догляді за дітьми у зв'язку з тим, що вони не можуть потрапити на територію України через коронавірус. 34 заяви. Чому? Тому що по двоє дітей мають однакових батьків, це двійнята. Жодних юридичних претензій до роботи клініків в держави немає. Однак і як розв'язати проблеми в офісі українського омбудсмена не знають. Людмила Денисова пропонує іноземним батькам, які через коронавірус не можуть забрати дітей, звертатися до неї за індивідуальним вирішенням ситуації. Цей готельний комплекс на околицях Києва існує вже 7 років. Тут є дві окремі будівлі, окремі кімнати для немовлят, для медичного персоналу, а також для іноземних громадян. І за кількістю цих іноземних прапорів можна зрозуміти, з кількох країн приїхали в Україну іноземці за дітьми. Володимир Михайлов, Владислав Круглов, Олександр Кулаков. Факти ICTV.